7,5 кілограмів опію, серцю та гроші вилучили правоохоронці під час понад 20 обшуків у Мукачеві. Вартість цієї партії складає більше 15 мільйонів гривень. Якщо простою мовою, то з цього об'єму можна зробити понад 150 тисяч доз цього наркотичного засобу. У злочинців знайшли ще вогнепальну та холодну зброю, тож йдеться вже не тільки про виготовлення та збут наркотиків. Цю спецоперацію з затриманням наркоторговців готували 3 місяці. Правоохоронці з квітня слідкували за ними. Під приціл також потрапили прикордонні населені пункти. Розслідування у справі ще тривають, адже 5 осіб переховуються. З кого числа з національності українці, і я так само з національності національних меншин. Певних національних меншин. Затримати злочинців вдалося під час придбання опію. Ті почали тікати, полісменам довелось відкривати вогонь. Дії загрожували безпеці оточуючих. Працівниками поліції правомірно було застосовано зброю для зупинення підозрюваної особи, після чого вона була затримана. Відомо, що опій, з якого потім виготовляли наркотики, завозили з Угорщини, тож фактично полісменам вдалося прикрити міжнародний канал наркоторгівлі. Було продано комплекс заходів, що розвершилося, по суті, певний етап даної спецоперації. Було затримання фігурантів, вилучено речових доказів, вилучена велика партія даного наркотичного засобу. Після проведених вчорашніх санкціонованих судом обшуків, зараз всі зусилля спрямовані на проведення судових експертиз. На даний час проводиться досудове розслідування за наслідками. Я думаю, що засоби масової інформації будуть повідомлені додатково. Затриманих пов'язують із криміналітетом. Прізвищ не називають. Стосовно них вирішується питання обрання міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.